Доброго здоров'я! Ближче! Рук показуйте! Прямо в дві. Можу зайти? Можна, собак на сипу. Ага. Хату прилетіла, бачиш, це немає нічого. Це рознесло. А ви уїжджали чи були? Чи... Я був тут як ето. Ми ховалися там у погреб. Я його сховалися в погреб, нас убили зразу. Син старший і менший були в погреб. Там погреб побило, він дивився осколками. А ми аж вниз сховали. Оце вам русский мир. Скажіть, будь ласка, а в хату? Це інша міна, да? Там, по-моєму, осколки, вона загорілася. Або попалили. Одежа все оставалося. Може, покрали, де запалили десь. А вас не було вже тут? Не було, ми втекли. Ми на другий день втекли відсюди. Тут таке творилось, міни літали. Спочатку самоліти, потім міни, потім таке робили. А скільки вас тут жило в цьому будинку? Я жив, два сина, невістка і маленька, де, що в садіку, Валерія, Меланія. А вони поїхали до дитини? Вони раніше поїхали сюди. Вони десь на Житомир десь сюди втекли. Я зрозумів. Так що таке? Хати нема, все погоріло. Добре, зараз спробуємо по чимось почати.